вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Завтра закінчується опалювальний сезон. 18 квітня Товариство Червоного Хреста України відзначає 95-річчя від дня заснування. У Тернополі на вулиці Жиова розпочали капітальний ремонт доріг. Спочатку до вістей з України. 15 квітня президент України підписав укази про Державну комісію з питань співробітництва із СОТ та про представника України у Світовій організації торгівлі. Радник глави держави Андрій Гончарук прокоментував ці рішення під час брифінгу. Каже, новостворена комісія покликана підсилити зовнішню політику нашої країни та спростити шлях України до європейської спільноти. Створення Державної комісії з питань співробітництва з СОТ має підсилити економізацію зовнішньої політики України. Її головна мета – наблизити Україну до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом та зону вільної торгівлі. На цьому наголосив радник президента Андрій Гончарук і зауважив, новостворена державна комісія віднині координуватиме діяльність центральних органів влади у зовнішньоторгівельній політиці. Комісія ні в якій мірі не буде дублювати ті функції, які покладені на центральні органи виконавчої влади, які визначені законом про кабінет міністрів. Вона буде працювати тільки на підвищення координації діяльності цих органів, саме у специфічній сфері, у сфері зовнішньоторгівельної політики. А якщо бути більш конкретно, то, як то кажуть, це випливає з самої назви, тобто у галузі співробітництва з Світовою організацією торгівлі. Продовження переговорів щодо перегляду тарифних пропозицій у рамках СОТ нині один з пріоритетів діяльності Державної комісії. На цьому наголосив Андрій Гончарук і зауважив, вирішення проблемних питань України з країнами-членами СОТ наразі ключове завдання новоствореної комісії. В рамках діяльності комісії на сьогоднішній день одним із пріоритетних питань буде питання продовження процесу як переговорного, так і інших, скажімо, елементів процесу щодо запиту української сторони по переформатуванню деяких тарифних позицій. Як ви пам'ятаєте, таких тарифних позицій 371, яка представлена у відповідному запиті, який був зроблений в минулому році на основі 28 статті Генеральної угоди з тарифів Світової організації торгівлі з тарифів і торгівлі. Державна комісія з питань співробітництва СОТ створена як консультативно-дорадчий орган при президентові України. А започаткування Інституту представника України у СОТ є довгоочікуваним рішенням, адже робота представників є вкрай важливою для країн, які значною мірою залежать від зовнішньої торгівлі, зауважив радник голови держави. Чим далі від українців Чорнобильська трагедія, тим менше бюджетних коштів виділяється для її ліквідаторів. Такого висновку дійшли депутати під час парламентських слухань. За словами багатьох нардепів, соціальний захист в Україні недосконалий, адже населення страждає від хвороб. Якщо все залишити як є, то незабаром українців буде набагато менше, ніж 42 мільйони. У Міністерстві соціальної політики запевняють, щорічно на захист постраждалих українців потрібно виділяти близько 90 мільярдів бюджетних гривень. Проте держкошторис поточного року передбачив лише 11. Окрім того, у Міністерстві вважають, варто зберегти пільги для дітей-ліквідаторів після досягнення повноліття та вирішити питання захисту вдів. На нашу думку, для більш ефективної та більшого контролю за використанням видатків на соціальний захист чорнобильців було б доцільно сконцентрувати в рамках одного органу виконавчої влади. Адже сьогодні ці кошти розпорошені між різними бюджетними програмами. У Мінохорони здоров'я кажуть, що найменше удвічі порівняно з 87-м роком збільшився рівень захворювань, пов'язаних з аварією. На стан здоров'я впливають навіть незначні дози опромінення. До списку найпоширеніших чорнобильських хвороб медики віднесли рак щитовидної залози, проблеми з серцево-судинною системою, органами травлення. Якщо брати дитяче постраждале населення, спостерігається аналогічні тенденції до погіршення стану здоров'я. Показник визнаних хворими в порівнянні з 87-м роком збільшився у 2,5 рази.
У 2000 році він становив 76,15%, а з 2005 року до 2012 він зберігається на рівні 77,1%. У профільному комітеті запевнили, що з минулого року явних зрушень щодо вирішення питань чорнобильців практично не зафіксовано. Основні витрати бюджетних коштів йдуть не на відключення АЕС, а на підтримку роботи енергоблоків. А у самій Верховній Раді уже протягом 4 років залишаються у підвішеному стані державна програма подолання наслідків чорнобильської трагедії. Закону України про соціальний, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, викладу в редакції розділу 2 Закону про державний бюджет на 2008 рік та про внесення змін до деяких законодавчих актів України, положення якого визнано рішенням Конституційного суду від 22 травня неконституційним. До цього часу не відновлено дії норм закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. На часі залишаються відкритими питання пенсій, забезпечення лікарськими послугами та житлом, підвищення соціального і медичного забезпечення дітей ліквідаторів та евакуйованих з території. Чи зміниться щось найближчим часом? Це питання поки теж залишається відкритим. І до новин краю. Сьогодні голова облдержадміністрації з робочою поїздкою побував у Борщівському районі. Керівник краю Валентин Хоптян ознайомився з роботою медичних, освітніх і соціальних закладів, відвідав агропромислові підприємства району та обговорив питання соціально-економічного розвитку. Також Валентин Хоптян вручив почесну відзнаку «Заслужений працівник культури України» композиторові, члену Борщівської районної громадської організації інвалідів «Зорі надії» Ярославу Злонкевичу. Детальніше про це у завтрашніх випусках «Вістей ТТБ». А 27 квітня у Тернополі з ініціативи голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна пройде ярмарок сільськогосподарської продукції. Тернополяни та гості міста зможуть придбати сільськогосподарську продукцію та продукцію переробної галузі за цінами виробників. Товари представлять усі райони Тернопільщини. Торговиця проходитиме на Майдані мистецтв, майданчику на перехресті вулиць Миру та Дружби, по вулицях Лесі Українки та Леся Курбаса біля ринку Галицький, повідомляє сайт облдержадміністрації. Завтра, 19 квітня, у Тернополі закінчується опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав сьогодні міський голова. Майже 60 мільйонів гривень складає заборгованість перед тепловим господарством. Не розрахувалися з тепловиками здебільшого за останні місяці роботи. Деталі у сюжеті. Більше мільйона гривень коштує одна доба опалювального сезону для міста. Цьогоріч зима тривала на 1,5 місяці довше, ніж зазвичай. Це вплинуло і на опалювальний сезон. Ми трошки довше продовжили опалювальний сезон у зв'язку з тим, що ночі були холодні. Сьогоднішня ніч, згідно прогнозах, мала бути холодніша. На жаль, вона не на жаль, а на щастя, була тепліша. В зв'язку з тим прийнято рішення з 19 числа припинити опалювальний сезон. Також припинити опалювальний сезон для Тернопільгазу. Буде всі індивідуальні теплові пункти, які, користуючи газом, будуть опломбовані до наступного опалювального сезону. Частково місто перестали отоплювати ще вчора. Вчорашнього дня поступили дуже багато звернень громадян про те, що в квартирах жарко. І ми, наші спеціалісти Теплокомуненерго, проходили по трасах інженерних і прикривали засувки в зв'язку з тим, щоб зменшити похід тепла в квартири, в лікарні були звернення, також шкільні заклади були звернення. Після завершення опалювального сезону працівники теплового господарства розпочнуть підготовку до наступного сезону. Вже розроблені графіки ремонту котелень і інженерних мереж. У Тернополі на вулиці Живова, де зазвичай пожвавлений рух транспорту, цілий день були затори. Комунальники розпочали капітальний ремонт дороги. Ближче вечора, коли працював асфальтоукладач, рух дорогою перекрили. Технологію ремонту вивчала наша кореспондентка.
Вулиця Живова – одна із найбільш проблемних у місті, так про неї кажуть водії. Тут пожвавлений рух, а через вибоїни – постійні затори. Сьогодні тут проводять підготовчі роботи під асфальтування. Обіцяють відремонтувати немалий відрізок від вулиці Оболоня в бік автовокзалу. Роботи розпочали вранці, закінчать пізно ввечері. Працівники технології дотримуються. Спочатку вирізаються ремонтні карти. Ремонтні карти очищаються від болота і пилу, і гудронатором, і наноситься праймер і емульсією. Після цього проводиться вирівнювання ремонтної карти, де є вибоїна, і воно вирівнюється під загальний профіль. І потім вже після того і стає асфальтовий укладчик і вкладає і нижній шар асфальтобетону. На укладення нижнього вирівнюючого шару витратять більше 400 тонн асфальтобетону. Та на цьому робота не завершиться. Зверху буде ще до 5 сантиметрів верхнього шару. Це буде до тижня часу, бо нижній шар згідно технології повинен сформуватися. Капітальний ремонт цієї ділянки дороги обійдеться місту у 995 тисяч гривень. Також сьогодні тривали ремонтні роботи на Збаразькому кільці, вулицях Січових Стрільців, Богдана Хмельницького, Текстильній. У зв'язку з цим був обмежений рух транспорту. На цьому ремонтні роботи не завершаться. У міській раді визначили 19 ділянок, що потребують ремонту. Наразі виготовляють документацію. На всі роботи витратять 19 мільйонів 600 тисяч гривень. Комунальники працюють цілодобово, щоб встигнути очистити місто від сміття до Великодня. Через збільшення кількості приватних авто важко працювати технікою вдень. Довелося ввести нічні зміни. Адже до 7-ї години, коли люди йдуть на роботу, вулиці мають бути прибрані, сказав начальник управління ЖКГ, благоустрою та екології міської ради Микола Лесів. Для прибирання вночі задіяно 16 одиниць техніки, 8 щиток, по 2 пилососи із Кандії та 4 тротуарно-очисні машини. Вісімнадцятого квітня Товариство Червоного Хреста України відзначає 95-річчя від дня заснування. Протягом квітня триває традиційний місячник під гаслом «Сила гуманності». На засіданні Тернопільського прес-клубу, тема якого «Товариство Червоного Хреста – майже 100-річчя в епіцентрі допомоги людям», організація звітувала про підсумки своєї діяльності. Товариство Червоного Хреста України є членом Міжнародної федерації товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, найбільшої гуманітарної організації в світі, яка складається зі 188 національних товариств та нараховує більше 100 мільйонів волонтерів. Співробітники Червоного Хреста завжди поруч, у гарячих точках, в епіцентрах стихійних лих і людської біди, там, де виникає потреба у наданні негайної допомоги. На сьогоднішній день в нас є 173 тисячі 453 членів товариства в області. Це мається на увазі люди, які щорічно сплачують членські внески. Є 1411 первинних організацій, в які входять ті члени товариства. Ну, скажу, що на рівні України це не є так погано, але ситуація, звичайно, бажає бути кращою, тому що це приблизно 20% охват членством. В області діє 17 районних і одна міська організація Червоного Хреста, а також 4 центри медико-соціальної допомоги. Щороку у рамках обласної програми із бюджету виділяють 40-50 тисяч гривень на реалізацію різних проєктів товариства. За рахунок тої програми ми виконали ті розділи тої програми. Це перш за все, ми відкрили клас по навчанню населення навичкам першої медичної допомоги. Це дуже важливо. Ми вже чотири групи випустили, навчили надання першої медичної допомоги. Ми за рахунок тої програми закупляємо періодично медикаменти для поповнення сумок наших патронажних сестер, які кожен день ходять до наших одиноких, до сих пір ходили з пустими сумками, мали тільки тонометри і в кращому випадку
термометри для того, щоб поміряти температуру. Щодня у товариство звертаються люди із проханням допомогти. На жаль, така можливість є не завжди. Мені здається, що нам треба бити усі дзвони і викликати в людей милосердя і бажання прийти на допомогу. Дуже важко, коли приходить людина, в якої дуже хвора дитина, в якої єдиний годувальник захворів і немає засобів на лікування. Ви знаєте, яке зараз лікування дороге. Це дуже важко нам морально кожного дня і дуже важко тій сім'ї, якій ти не можеш нічим суттєвим допомогти. Масштабно охоплюють виховання молодь, зокрема у сфері пропаганди здорового способу життя. Волонтери товариства – це переважно учні та студенти. Ми разом з ними йдемо в притулки для дітей вулиці, йдемо в бібліотеки дитячі, де вони з дітками різного віку грають різноманітні ігри, в реабілітаційні центри, сідаємо на телефони і телефонуємо в загальноосвітні заклади, вищі навчальні заклади, просимося і нас запрошують так, щоб провести певні акції, заходи, масові кампанії. Ну і відповідно стараємося так, щоб про товариство Червоного Хреста знало якомога більше людей. В обласній філармонії пройшли урочистості з нагоди 15-ї річниці з дня утворення центрального органу виконавчої влади з питань виконання покарань в Україні. Детальніше у сюжеті Тетяни Гамрецької. Державна пенітенціарна служба забезпечує реалізацію державної політики у сфері виконання покарань, виконує правоохоронні функції та контролює діяльність Державно-кримінальної виконавчої служби. На сьогоднішній день наша служба виконує практично майже всі кримінальні покарання, як до позбавлення волі, так і альтернативні види покарань. Задача, основна задача, яка ставиться перед службою, це зробити те все, що людина, особа, яка засуджена, тобто яка скоїла гріх, або ми кажемо злочин, і прийшла відповідно установа виконання покарань, зробити все для того, щоб за період, який вона відбуває покарання, виховати і ресоціалізувати її в суспільство. З тим, щоб вона в суспільство, в сім'ю, в родину повернулася неозлоблена на правоохоронну структуру, на органи влади, а відповідно зрозуміло, що за кожну помилку в житті треба платити. Але наша задача, людина прийшла здоровою до нас, і вона повинна здоровою покинути відповідно цей заклад, так, щоб влитися нормально, інтегруватися в суспільство і жити, як всі громадяни нашої держави. На святкуванні були присутні представники органів місцевого самоврядування, духовенства та ветерани Державної пенітенціарної служби. В цій системі я працював більше 25 років. Звичайно, що зараз, як з приходом вільної України, значить, система покращена, все, значить, кращі умови для людей, яких отримують в виховно-трудових колоніях. Раніше це не було, тому що ми раніше були підпорядковувалися Міністерству внутрішніх справ, це тепер окрема служба. Значить, ясно, що ми приходимо вже зараз до, верніше, приходять сучасні працівники, значить, до покращення умов. У рамках святкування 15-ї річниці кримінальної виконавчої служби кращих співробітників Державного департаменту відзначили грамотами і подарунками. 15 років кримінально-виконавчої служби – це для працівників цієї служби, безумовно, це знаменна дата. В першу чергу, це багато років несення служби, служби ночами, на вишках, зі зброєю, служби всередині колонії. Повірте мені, це недосипання, погодні умови. А в Збаразькій виправній колонії там службу несуть і жінки. Ну, жінці не просто це. От. І я щиро задоволений тим, що сьогодні все-таки ми 15 років в нашій державі святкуємо цю дату. Хоча, відверто кажучи, сама кримінальна виконавча служба, вона ставала на свій шлях ще далеко-далеко за радянських часів, і не тільки, і за царської Росії ще це було. І по великому рахунку ті традиції, ті історичні всі буття несення служби, вони і по сьогоднішній день залишилися. От. Я завжди буду пам'ятати тих ветеранів, які навчили, підказали,
і на сьогоднішній день вони ще й в строю. Ми бачимо, от скільки сьогодні ветеранів прийшло до нас святкувати цей ювілей. До Всесвітнього дня книги авторського права 23 квітня об 11 годині біля Тернопільської обласної універсальної бібліотеки відбудеться святкова акція «Книги у пошуках читача». Завдання – привернути увагу до книги читання, залучити до бібліотеки нових користувачів. Під час акції усі бажаючі переглянуть книжкові виставки, зможуть приєднатися до акції «Подаруй бібліотеці книгу» та зробити свій внесок у збагачення фонду головної книгозбірні краю. Також учасники зможуть стати користувачами бібліотеки, отримавши безкоштовно читацький квиток. Книжкова виставка «Магія книги», яку підготували бібліотекарі відділу міського абонементу, розкриє унікальність книги, її історію та сьогодення. Відбудеться автограф-сесія з молодою, але вже знаною у тернопільських літературних кругах поетесою Наталею Пасічник, лауреаткою літературних конкурсів, премій, членом Національної спілки письменників України. Запропонують учасникам акції книжкову виставку «Час читати». На цій виставці будуть представлені книги з історії, філософії, педагогіки, психології, релігієзнавства. На виставках будуть представлені книги як у паперовому, так і у електронному вигляді. Цікавою буде книжкова виставка і для тернополян, яку підготували працівники зберігання основного фонду бібліотеки, де будуть представлені рідкісні і цінні видання з фонду нашої книгозбірні. Для відвідувачів будуть запропоновані найновіші видання книг для підготовки до здачі тестів ТОЕФ. Планшетні комп'ютери, iPad, аудіокниги і DVD-колекція англомовних фільмів. Із приходом весни починається клопітка праця для садівників. Кожен з них добре знає, щоб мати багатий урожай, про сад треба дбати. Як правильно це зробити, дивимось далі. Весняний догляд за садом починають з обрізання гілок та підживлення. Фахівці радять використовувати азотні добрива, аміачну селітру, коров'як, курячий послід. Провести обрізку і, саме головне, оприскати від шкідника сад. Зробити раннє оприскування – це може бути дмок, залізний купорос, бордоська суміш. А тоді вже провести цикли оприскування і по розовому бутоні, по зеленому конусу, і після цвітіння. І буде гарний результат, і буде деревце гарно рости в вашому саду. Традиційно перед Великоднем підбілюють дерева. Для цього використовують глину або акрилову фарбу. Остання більш практична. Не змивається дощами, тримається на дереві близько 3 років. Глина корисніша, адже вона є природним септиком. Треба робити 2 рази побілку – осінню і рано навесні. Це захищає деревце зимою від морозобоїн, а літом, коли жарко, від сонячних опіків. Побілку робиться – це 2 кілограми вапна, кілограм глини, кілограм коров'яку, можна дати грам 300 синього каменю, це все розмішати і гарненько побілити. Але зараз в садах великих промислових застосовують акрилову фарбу, таку для фасадних робіт. Весна – сприятливий час для висадки нових дерев. При покупці саджанців звертайте увагу на кореневу систему. Коріння має бути розвинутим, не мати пошкоджень та наростів. Потрібно також враховувати адаптованість сорту до клімату. Саме головне – при покупці треба звернути увагу на кореневу систему і на сорт. Бо є сорта, які… Україна – це велика держава, і є Полісся, Лісостеп, Придністров'я, то в нас саме краще йдуть, які йдуть для лісу степу і для поліської зони. Такі, що вони тут нормальненько ростуть, не підмерзають. На сьогодні у мене все. Злагоди і миру бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і побачимось у наступних випусках вістей.